Доброго дня. Це програма «Ваше право». Мене звуть Вікторія Думанська, я адвокатка і керуючий партнер юридичної компанії «Правова допомога номер 1». Хочу сьогодні з вами поділитися одним успішним кейсом. До мене звернулася повнолітня особа, батько якої офіційно вважається безвісті зниклим і яка отримувала виплату певний період часу, а саме до досягнення неї повноліття і після досягнення неї повноліття ще 4 місяці, і після чого раптово виплати припинилися. Повторюсь, вона 2005 року народження, вона на момент звернення була повнолітньою, вона являється єдиною донькою свого батька і єдиною особою, яка може претендувати на виплати. Адже в 2011 році рішенням суду шлюб між батьками позивачки моєї клієнтки був розірваний. Також є рішення про стягнення аліментів на користь неповнолітньої доньки. Варто наголосити, що батько виконував покладені на нього судом обов'язки по отриманню неповнолітньої дитини та сплачував аліменти вчасно і на постійній основі. В червні 2022 року на той момент неповнолітній доньці стало відомо, що її батько – стрілець, зник безвісті. В зв'язку із даною обставиною неповнолітня донька, як особа, яка перебувала на утриманні військовослужбовця, свого батька, відповідно до порядку виплат грошового забезпечення сім'ям військовослужбовців, захоплених у полон або безвісті відсутніх, затвердженого постановою КМУ від 30.11.16 року 884, почала отримувати належне їй грошове забезпечення. Виплати грошового забезпечення тривали в період з часу з червня 2022 року до досягнення клієнткою повноліття, а також 4 місяці після досягнення повноліття. І після чого без пояснень, без дзвінків, без повідомлень ці виплати були припинені. Враховуючи той факт, що клієнтка знаходилась на повному фінансовому утриманні свого батька та являлась студенткою вищого професійного училища, тобто вона і надалі вважалася такою, що перебуває на повному утриманні свого батька, та крім стипендії не мала основного доходу, і посилаючись на те, що батько за життя взяв на себе зобов'язання утримувати повнолітню доньку на час навчання до досягнення неї 23 років, донька, відповідно, що вважала, що ці виплати законні є безпідставно зупинені. Внаслідок чого звернулася до нас, і ми сумісно вирішили звернутися з заявою до військової частини з проханням продовжити виплати грошового забезпечення, передбаченого порядком. Однак керівництво військової частини надали нам лист відмови, в якому зазначили, що у зв'язку з тим, що позивачка є повнолітньою дитиною, яка проживає окремо від батька, їй було відмовлено у виплаті грошового забезпечення. Таким чином клієнткою було прийнято рішення оскаржити отриману відмову через суд, адже нею було вжито усіх заходів до судового врегулювання спору. Грошове забезпечення взагалі виплачується таким членам сімей військовослужбовців. Це дружини, повнолітнім дітям, які проживають разом з ним, а також особам, які перебувають на утриманні військовослужбовців, батькам військовослужбовців чи дітям неповнолітнім рівними частинами. Виплата грошового забезпечення цим членам сімей здійснюється до повного з'ясування обставин або їх звільнення або визнання їх встановленому закону порядку померлим. Хочу зауважити, що до заяви, яку ми надсилали від імені моєї довірительки, ми долучали такі документи: копія паспорта, довідка про реєстрацію місця проживання, копія свідоцтва про народження, ідентифікаційний код. Командир, начальник, керівник військової частини установи організації розглядає цю заяву протягом 15 днів та приймає рішення щодо виплати чи відмови у виплаті. Відповідно, про що він зобов'язаний повідомити заявнику в письмовій формі. У рішенні про відмову у виплаті грошового забезпечення обов'язково зазначаються підстави для такої відмови. І, відповідно, в нашій відмові також були зазначені підстави, які ми вирішили оскаржити в судовому порядку. Наша клієнтка є особою, яка зазначена в пункті 7 порядку 884, а саме є особою, яка перебуває на утриманні військовослужбовця та має право на виплати грошового забезпечення свого батька військовослужбовця. Крім того, у пункті 7 постанови 884 не зазначено, що особи, які перебувають на утриманні військовослужбовці, мають обов'язково проживати з військовослужбовцем.
У листі відмови військова частина, звісно ж, посилалася саме на ці підстави, що донька є повнолітньою і що донька не проживала разом з батьком. На підставі вище викладеного мною в інтересах доньки було подано позовну заяву до суду щодо визнання протиправними дії військової частини щодо відмови у виплаті грошового забезпечення на користь неповнолітньої доньки і зобов'язання військової частини здійснити ці нарахування і здійснити ці виплати грошового забезпечення на користь відповідно доньки. В двох словах розкажу вам позицію суду, адже рішення було на нашу користь. Позивач знаходиться на утриманні батька військовослужбовця та одержувала від нього допомогу, яка була постійним і основним джерелом засобів до існування, оскільки позивач навчається в місті Луцьку та крім стипендії не має основного доходу за 2022-2023 роки. Таким чином, позивач є особою, яка зазначена в пункті 7 порядку номер 884, а саме є особою, яка перебуває на утриманні військовослужбовця та має права на виплати грошового забезпечення свого батька військовослужбовця. Крім того, в пункті 7 постанови КМУ номер 884 не зазначено, що особи, які перебувають на утриманні військовослужбовців, мають обов'язково проживати з військовослужбовцем. Посилання відповідача на те, що позивач є повнолітньою дочкою, яка не проживає разом із батьком, не має правових підстав, тому що у даному випадку позивач є особою, яка перебуває на утриманні військовослужбовця. Враховуючи викладене, суд дійшов висновку, що дії військової частини щодо відмови у виплаті грошового забезпечення сім'ям військовослужбовців безвісно відсутніх на користь його повнолітньої дочки, яка перебуває на його утриманні на час надання, є протиправними та відповідача належить зобов'язати здійснити нарахування та виплату грошового забезпечення сім'ям військовослужбовців, безвісно відсутніх на користь повнолітньої дочки, яка перебуває на утриманні батька на час навчання, починаючи з 1 червня 2023-го. Отже, ми бачимо, що дане рішення суду було на користь нашої клієнтки. І якщо у вас виникли проблеми з грошовими виплатами чи з нарахуванням і виплатою пенсії по втраті годувальника, якщо ви військовослужбовець, перебуваєте на лікарняному після отримання поранень під час виконання бойових завдань і не отримуєте виплат, звертайтеся в юридичну компанію «Правова допомога номер 1» за адресою Шопена 22, офіс 60 в місті Луцьку. Ми вам обов'язково допоможемо. Якщо у вас лишились ще якісь запитання, обов'язково пишіть нам на електронну адресу, пишіть нам на Facebook, на Instagram, ми вам також обов'язково відповімо. Хочу зауважити, що таких кейсів у нас на нашу користь уже не один, тому ми радо вам допомагаємо і радо вирішимо ваші будь-які юридичні питання. Сьогодні з вами була Вікторія Туманська, адвокатка, керуючий партнер ЮК «Правова допомога номер 1». І до нових зустрічей!